У трьох мешканок цієї львівської квартири важка життєва історія. 70-річна Тетяна Волкова – інвалід. Їй ампутували ногу. Донька пенсіонерки Олена теж має проблеми зі здоров'ям і зараз перебуває у лікарні. Та найбільше негараздів перепало на долю 9-річної дівчинки, якій довелося повністю перебрати на себе обов'язки господині – готувати, доглядати за хворими і знаходити час, аби відвідувати школу. Я їй говорила, що їсти готувати, вона сама готувала, тільки я там то картошку почищу, то все є, то останнє все вона робила. 9 ручки, але вже зовсім. Напередодні свята Миколая про дівчинку дізналися волонтери. Від побаченого у недоглянутій квартирі шкірою пробіглися мурашки. Ми побачили, що тут ходить півень живий, ми побачили, що ходять, бігають морські свинки без клітки. З помешкання волонтери вже винесли більше 60 мішків сміття і готуються привести квартиру до придатних для життя умов. Тут дівчинка робила уроки, тут була шафа, де було безліч одягу. Як розповіли сусіди, усе шкереберть у цій сім'ї пішло після смерті батька дівчинки. Мама почала випивати, а бабуся серйозно травмувалася. Тож школярка стала єдиною опорою та надією. У навчальному закладі про неї відгукується позитивно. Дівчинка надзвичайно приємна, товариська, лагідна, ніжна. Має в нас багато приятелів в класі. У соціальній службі виправдовуються. Про життя дівчинки у жахливих умовах дізналися з соціальних мереж. Зараз йде збір інформації, хто що, коли, звідки отримував. І на моє переконання, хтось за це понесе відповідальність. Поки фахівці з'ясовують усі обставини, дівчинку віддали хресній мамі. У листі до Миколая вона просить солодощі та фрукти. А волонтери закликають усіх охочих розщедритися і на покращення побутових умов. Потрібні товари, це значить будівельні, це є так як сніжка, та ґрунтівка, та, і, напевно, по можливості поставити вікна і зробити підлогу. Якщо є можливість і бажання допомогти, пишіть волонтерам у соціальних мережах або звертайтеся до благодійного фонду «Там, де живе Надія». Олег Галів, телеканал НТА.